Жінки України повинні стати на військовий облік. Тепер це стосується не лише військово-облікових спеціальностей, а й цілком собі цивільних. Стоматологиня, медсестра, фахівчині банків, соціального забезпечення, фінансових установ. Журналістки, психологині, соціологині, працівниці архівів, бібліотек, музеїв та інші. Втім, представник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга запевнив, що постановка на військовий облік – це не означає призов на військову службу. Це не буде так, що от вчора, сьогодні оголосили, завтра вже повинні всі стати на військовий облік. Зрозуміло, що дається аж весь 2022 рік для того, щоб всі жінки спокійно, без черг, пройшли військово-лікарські комісії, зібрали всі необхідні документи і стали на військовий облік. Постановка на військовий облік жінок майже нічим не відрізнятиметься від чоловічої. Проте, крім наявності спеціальності, в наказі Міноборони є ще дві важливі умови для постановки на військовий облік. Жінка повинна бути віком від 18 до 60 років і бути придатною до військової служби за станом здоров'я. Звісно, що жінкам не знадобиться сидіти в окопі, навіть якщо буде військовий стан в країні оголошено і жінок будуть призивати, то це будуть професії тилові. Професії забезпечення. Зареєструватися та стати на облік жінки зобов'язані протягом 2022 року. Окрім того, передбачається, що жінок прийматимуть на роботу тільки за умови наявності військово-облікових документів та позначок про взяття на військовий облік. А також роботодавці мають контролювати, щоб усі працюючі жінки з відповідними професіями з цього переліку стали на військовий облік. В іншому випадку на роботодавця та працівника буде накладено штраф. Головнокомандувач Збройних сил України генерал лейтенант Валерій Залужний зазначає, готується такий порядок постановки на військовий облік, який дозволив би реалізувати дистанційно та онлайн якнайбільше процедур. Цитуємо мовою оригіналу. На військовий облік жодних змін у житті українських жінок не буде. Єдине, Збройні сили просто знатимуть, які спеціалістки є в країні та можуть у крайньому випадку долучитися до оборони держави. Відповідний порядок обліку існував в Україні раніше, починаючи з 1994 року, хоча майже не працював.